Приблизно 20 ДТП за вихідні серед них і смертельні. На Прикарпатті трапились дві аварії з летальними наслідками. 26 листопада у селі Вербилівці на Рогатинщині водій наїхав на жінку-пішохода. Коли потерпіла потрапила під колеса легковика, кажуть правоохоронці, вона знаходилась на проїзній частині дороги. Водій автомобіля марки BMW X5 передньою правою частиною на проїзній частині чинив наїзд на жінку. 40-річну жінку, місцеву жительку, яка перебувала на дорозі. Від отриманих травм дана жінка померла на місці події. Водій автомобіля тверезий, здав кров на алкоголь. Ще одна аварія з летальним наслідком трапилась 27 листопада у Долині. 23-річний мотоцикліст не впорався з керуванням і з'їхав з дороги на узбіччя, де перекинувся. Водій перевозив пасажира. Наслідок даної дорожньо-транспортної пригоди обох було доставлено до лікувальних закладів. І в лікарні водій від отриманих травм помер, а пасажир травмований і в даний час перебуває на стаціонарному лікуванні. Хочу наголосити на те, що в даний час зменшується світловий день, збільшується відповідно темна пора доби. І переважна кількість дорожньо-транспортних пригод стається у нічний час. За фактами двох аварій слідчі розпочали кримінальні провадження і наразі продовжують досудові слідства та проводять необхідні експертизи. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.